Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Найтитулованіша українська спортсменка, шаблістка Ольга Харлан, показала нові фото з коханим італійським фехтувальником Луїджі Самеле на тлі неймовірних краєвидів в Аризоні. Закохані, які нещодавно повідомили про заручини, відвідали національний парк у США та сфотографувалися біля відомого каньйону Підкова. На світлинах щасливі спортсмени позують у білих футболках. Нагадаємо, спортсмени були знайомі задовго до початку стосунків, однак листуватися пара почала під час процесу розлучення фехтувальниці із першим чоловіком. Співачка Мішель Андраде презентувала зухвалий трек. Пісня «Краля» стала маніфестом жіночої сили та впевненості. У своєму новому синглі Мішель звертається до кожної дівчини, нагадуючи, що справжня цінність не вимірюється досягненнями або матеріальними здобутками. Вона закликає зупинитися, відкинути сумніви та перестати оцінювати себе лише через призму успіхів або невдач. Артистка закликає прийняти та розвивати свою внутрішню кралю, жінку, яка усвідомлює свою цінність і неповторність. Я знаю, що в кожній жінці, кожна із нас, допомагати розкрити цю кралю всередині. І я б хотіла, щоб, слухаючи цю пісню, дівчата зрозуміли свою силу, свою жіночність. Коли я проходжу якісь періоди в своєму житті, мені хочеться ділитися. І я в якомусь моменті відчула, що хочу підтримувати ось таким чином жінок. Тому що навіть спілкуючись зі своїми подружками, та, зі своєю мамою, інколи я бачу себе, я думаю, да блін, чому ми так інколи про себе думаємо? Чому ми думаємо про маленькі, але погані речі, якщо ми можемо думати про маленькі, але гарні речі? На 81-му році життя помер американський поет-пісняр Уілл Дженнінгс, автор культового хіта із фільму «Титанік». Про смерть зірки повідомила його доглядальниця Марта Шерод. За її словами, чоловік протягом останніх 6 років скаржився на проблеми зі здоров'ям. Поет помер у своєму будинку в Тайлері, що в Техасі. Конкретної причини смерті родина Уілла не повідомила. Нагадаємо, він працював професором у Техаському університеті і написав пісні для багатьох відомих виконавців, зокрема Уітні Г'юстон, Селін Діон та Мерайі Керрі. До речі, у співпраці з останньою він написав головну пісню для фільму «Як Грінч вкрав Різдво». За свої роботи хітмейкер отримав 2 Оскари. Перший – у 1983 році за пісню «Up Where We Belong» до фільму «Офіцер і джентльмен», а другий, власне, за хіт із «Титаніка». Венеційський кінофестиваль 2024 оголосив своїх переможців і володаря головного призу – «Золотого лева». Статуеткою відзначили фільм іспанського режисера Педро Альмодовара «Кімната по сусідству», який на показі отримав рекордні 18-хвилинні овації. Американська акторка Ніколь Кідман на кіноподії отримала нагороду в номінації «Найкраща актриса» за роль у фільмі «Дівчинка». Щоправда, на сцену за нагородою так і не вийшла. Кінозірка раніше часу покинула Венеційський кінофестиваль через трагедію в родині. Як з'ясувалося, у Кідман померла мама. Зі сцени фестивалю режисерка стрічки Галина Рейн повідомила цю новину, а також зачитала записку від Кідман, де було сказано, що її серце розбите. Якщо на відкриття кінофестивалю прийшов майже увесь бомонд Голлівуду, то церемонія закриття виявилася скромнішою. В останній день фестивалю показували фільм «Горизонт. Американська сага». Тож на червоний хідник вийшла акторка, яка грала головну роль Сієна Міллер. 42-річна актриса з'явилася в прозорому мережевному комбінезоні на височенних ботфортах. Олі Грін, який на 15 років молодший за Сієну і від якого вона народила другу дитину, поруч з нею цього вечора не стояв. Натомість його місце зайняв актор Кевін Костнер.